Відстояли в чергове будинок профспілок «Закарпаття» в Ужгороді. Це вже 9-та невдала спроба рейдерського захоплення будівлі, яку 56 років орендують профспілки краю. Працівники організації із самого ранку, замість того, аби виконувати свої трудові функції, тримали оборону центрального входу. 8 годин ранку вже були тут із тітушками, я називаю речі своїми іменами. Тому що приватна охоронна фірма, повторююся, але мої колеги сказали, за які кошти структура правоохоронна, яка живе за наші з вами податки, наймає охоронну фірму. Як тільки ви підійшли, появилися з камерами, одні туди втекли, другі туди, щоб їх не видно. А краще, щоб суд був, який є формою насилля над людьми. Ми обурені до безмеж. Ми кожен раз заявляємо, що ми добровільно не вийдемо з цього будинку. Ляжемо тут кісьми і будемо лежати. Якщо мають право, нас витягають за ноги. Ми не звільнимо. Кабінет міністрів вирішив, він відмінив своє попереднє рішення і будинок залишив за нами. Но договор ще не підписаний. На погодженні знаходиться. Йде в процесі. Так от. Это называется заскочить в последний вагон. Они хотят вырвать, пока не подписан договор, у нас это здание, нас отсюда выкинуть. Все, мы задачу свою выполнили, вам здесь делать нечего. Колектив профспілок вважає, що конфлікт нагнітається штучно Закарпатським адміністративним судом, а рішення, на які посилаються його представники та виконавча служба, незаконні. Тому що в роботі зараз договір оренди, ми погоджуємо з фондом держмайна про необхідну кількість площ робочих нам. І сьогодні ми мали відправляти в Київ для погодження з Державною судовою адміністрацією цей документ. Вони, не чекаючи цього рішення, скорше всього, що знали, що ми таке рішення прийняли, вирішили прискорити події, але прискорити рейдерським шляхом, захопивши цю будівлю і цим самим паралізувавши роботу. Друга проблема, ми не отримали постанову Державного судового виконавця, він нам показував його примірник, що нібито 26-го він нам направляв. Що сьогодні буде примусове виселення 4-го, 10-го. Ми не отримали. Підставою мого перебування тут є рішення Закарпатського окружного адміністративного суду щодо звільнення приміщення за адресою місто Ужгород, площа Народна, 5, приміщення літери АА щодо усунення перешкод у користуванні Закарпатським окружним адміністративним судом приміщенням, яке наразі фактично перебуває в користуванні Закарпатської обласної ради профспілок. Дане рішення не було законної сили, однак представники Закарпатської обласної ради профспілок чинять перешкоди у виконанні рішення суду. Була пропозиція сісти за стіл переговорів за участі всіх сторін конфлікту – представників профспілок, виконавчої служби та адміністративного суду. Проте не вдало. Працівники профспілки бояться пускати рейдерів у свою будівлю, а представники суду не бажають говорити десь інде. Кажуть, мають усі підстави на право перебувати у цій будівлі. Далі – пряма мова. Розпорядження Кабінету міністрів про передачу площі Народної, 5, у власність Державної судової адміністрації не скасовано за наслідками оскарження профспілок в судах. Рішення набрало законної сили. Ніхто його не скасував. Витяги про право власності з реєстру речових прав. Чого немає у профспілок протягом 55 років. Не скасовані, не відмінені, не зупинені. Оперативне управління Закарпатського окружного адміністративного суду. Не скасовано, не відмінено, ніяким судом. Лютий 18-го року. Апеляційна інстанція підтримує в силі рішення про виселення профспілок з площі Народної, 5. Ніхто його не скасовував. Воно пройшло касаційну інстанцію, що державний виконавець виконує. От документи, які вказують про законність дій державного виконавця, про законність вимог Закарпатського окружного адміністративного суду. Кінцеве рішення у цій справі за Верховним судом. А тим часом виконавча служба обіцяє виконувати рішення суду доти, поки приміщення не звільнять профспілки. А колектив профспілок у свою чергу здаватися не збирається і відстоюватиме свою позицію та триматиме оборону стільки, скільки буде потрібно.